Вітаю глядачів «Файного ранку». На часі новини. 313 учнів з Тернополя та Зборова сьогодні візьмуть участь у щорічних навчально-польових зборах. Учора на полігоні в Білій Тернопільського району навчалося понад 400 школярів. Це були 11-класники з 20 шкіл обласного центру та курсанти Тернопільського коледжу з військовою та фізичною підготовкою відпрацювали також учора стрільбу. Навчально-польові збори розпочалися о 9-й годині. На полігоні – учні української гімназії імені Івана Франка та 2-ї і 4-ї школи. Першими готуються до виконання вправ бойових стрільб з автомата Калашнікова випускники гімназії. Інструктаж з техніки безпеки проводить їм молодший сержант Володимир Купецький. Направляти зброю, незалежно від того, чи вона заряджена, чи не заряджена, в бік людей, тварин. В будь-якому випадку категорично забороняється. Як збирати та розбирати автомат Калашнікова, показує сержант Олег Сербан. Отут посередині рычажок, так? Хорошо. Розбираємо автомат. Знімається магазин. Вибивається шомпол. Ногтем зажимаємо, там із кнопочка така. Після інструктажу кожен учасник отримує бронежилет, каску та 8 патронів. 8 гільз мені мазен, 8 гільз мені мазен, 8 гільз мені мазен. Стріляють одночасно по четверо школярів. Біля кожного учня стоїть інструктор. Виконав вправу автоматичної стрільби з автомата, було здійснено 8 пострілів. Мені вправа дуже сподобалась. Я вважаю, що вогнева підготовка – це необхідний, як для теперішнього часу, для чоловіків, для хлопців у школі предмет, і його необхідно проводити в кожному місці. Сьогодні це мої перші стрільбища. Мені було найважче перший постріл зробити. Матеріально-технічне забезпечення для учасників надала Тернопільська артилерійська частина. Надаємо їм автомати, бронежилети, каски, так само плащ-намети, щоб їм було зручно лягати на свої вогневі позиції. Змагалися школярі до 17-ї години. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, новини. Навчально-польові збори триватимуть ще 3 дні. Участь у них візьмуть 1500 школярів з 10 районів області та міста Тернополя, повідомила штаб-сержант відділення бойової підготовки артилерійської військової частини А-3215 Оксана Стецько. Навчально-польові збори – це підсумковий етап вивчення дворічного курсу предмета «Захист вітчизни в школах», повідомив директор школи допризивної підготовки Валерій Бондар. Розпочався 3-й день 5-го всеукраїнського учнівського турніру юних філософів та релігієзнавців. О 10-й годині відбудуться півфінальні бої, також хресна дорога пам'ять за загиблих героїв України, повідомила співорганізатор турніру Ганна Зварич. Фінальний етап турніру стартував учора у Зарваниці Теребовлянського району. Участь у турнірі беруть 96 учнів загальноосвітніх шкіл із Тернопільської, Волинської, Одеської, Київської, Донецької, Сумської, Полтавської, Харківської, Рівненської та Хмельницької областей. Загалом 16 команд. Захід відбуватиметься і відбувається на базі колегіуму інтернату «Знамення». Турнір проводять 5-й рік поспіль. Понад 200 школярів сьогодні візьмуть участь в обласному етапі всеукраїнського змагання «Олімпійське лелеченя». Його організовують представники Тернопільського осередку Національного олімпійського комітету України. Учні 5-8 класів змагатимуться у легкій атлетиці, гратимуть волейбол і олімпійську вікторину. Захід розпочнеться о 12-й годині. Про це повідомив організатор змагань, перший заступник голови обласного осередку Національного олімпійського комітету України Віталій Ігнатенко. О 12-й годині буде урочисте відкриття, будуть присутні гості, буде олімпійська чемпіонка Олена Підручна. Планується приїхати наші біатлоністи уславлені, чемпіон світу Підручний Дмитро, родина Меркушиних, може ще хто там з олімпійців буде. От буде відкриття і будуть на майданчиках Національного економічного інституту фінансового будуть проходити ці змагання. Воно складається з декількох етапів. Це вікторина. Наші учасники будуть відповідати на питання, які з спорту, з олімпійського руху.
потім представлення команд, це такий мистецького напрямку, вони показують, який у них артистизм, розказують за свої школи, за свої колективи. І третій, це такий більш спортивний, це легкоатлетична естафета. Сьогодні Артек київський, Пущі Водиці в Києві, команда-переможниця виїжджає туди. Зазначу, Національний олімпійський комітет України в області діє 21 рік. Всеукраїнські змагання серед школярів «Олімпійське лелечення» проводять в Україні з 2011 року. Ініціатором є Національний олімпійський комітет України. Змагання відбуваються в 4 етапи – загальношкільний, районний, обласний та всеукраїнський. Як повідомив Віталій Ігнатенко, минулого року участь у змаганнях «Олімпійське лелечення» взяли більше 2000 дітей з Тернопільщини. Акція «Відповідальний пішохід» відбудеться сьогодні у Тернополі. Її проведуть, щоб привернути увагу пішоходів до дотримання правил під час переходу проїзної частини, розповів поліцейський Ігор Ракочий. На тротуарах перед пішохідними переходами патрульні за допомогою трафаретів наноситимуть попереджувальні надписи. Також проведуть урок про дотримання правил під час переходу дороги у 14-й школі Тернополя. Акція розпочнеться о 10-й годині. Детальніше розповість патрульний поліцейський Ігор Ракочий. По вулиці Лесі Українки біля 14-ї школи. Ми разом з громадськими організаціями, громадськими активістами будемо наносити перед пішохідними переходами за допомогою трафаретів різні попереджувальні надписи. Наприклад, «Тримай дитину за руку», «Зніми наушники», «Поклади мобільний телефон», «Велосипедист» для того, щоб привернути увагу пішоходів, щоб пішоходи дотримувались елементарних правил дорожнього руху, правил безпеки переходу проїзної частини. Також в 14-й школі разом з громадською спілкою «Молодіжний центр Тернопіль» у нас буде ще одна акція проходити. Під час цієї акції ми будемо учням школи роздавати світлоповертаючі жилети. З цими жилетами ми зробимо такий, напевно, показовий перехід учнів через пішохідні переходи. Таку акцію організували під час операції «Пішохід», яка триває з 1 квітня, повідомив поліцейський Ігор Ракочий. У Тернополі захід «Відповідальний пішохід» відбудеться вперше. І на завершення випуску погода. Сьогодні по області і Тернополю хмарно, короткочасні дощі, вітер південно-східний від 3 до 7 метрів за секунду. Температура повітря в день від 13 до 18 градусів з позначкою плюс. Це всі новини на сьогодні. На все добре.